черзі нова історія з європейської Румунії. За 15 років країні вдалося повністю реформувати систему охорони здоров'я. Служба екстреної допомоги – одна з найкращих у світі. Лікарні мають найсучасніше обладнання. Усі аналізи пацієнту можуть зробити протягом 5 хвилин. Медицина у Румунії не дешева, тому в країні діє обов'язкове медичне страхування. Звичайно, як і у кожній сфері, є проблеми, зокрема, нестача кваліфікованих кадрів, особливо у сільській місцевості. Також людям часто доводиться платити лікарям навіть попри страхування. Проте після революції 89-го року румуни чітко для себе усвідомили – людина на першому місці. І нині від цієї концепції намагаються не відхилятися. Олексій Пшемиський продовжує свої румунські розповіді. Людина на першому місці. Таку концепцію після революції 89-го румуни почали втілювати в життя у сфері медицини. Та крім бажання, тоді не було майже нічого. Лише старі лікарні, іржаві швидкі та некваліфіковані кадри. Сьогодні система екстреної медичної допомоги в Румунії – одна з найкращих у світі. СМУРТ – цю назву тут знає кожен. Щороку на парадах її фахівцям аплодують стоячи. І є за що. СМУРТ – це служба екстреної допомоги, до якої входять медики і пожежники. Ми першими прибуваємо на найскладніші випадки, як правило, серйозні аварії чи катастрофи. Її підрозділи працюють в кожному місті та регіоні. До служби входять пожежні машини, бригади водолазів, рятувальники та медики. Є й окрема авіаційна бригада. Цей чоловік в Румунії – легенда. Саме він – творець унікальної служби. Палестинець, який приїхав вчитися на медика, залишився та створив в країні зовсім нову структуру порятунку. Служба медичної допомоги Румунії була у жахливому стані. Ще до 2008 року час приїзду швидкої та пожежників в Бухаресті міг сягати години. Сьогодні в середньому у місті це 8 хвилин, на селі – до 15. Разом з екстреною службою повністю змінили систему лікарень. У цій лікарні швидкої допомоги в Бухаресті протягом 5 хвилин пацієнту можуть зробити всі аналізи. Тут є тривимірні томографи, а зразки крові відправляють з поверху на поверх пневмопоштою, аби скоротити час. Про стан здоров'я хворого тут знають ще доки він їде у швидкій. Завдяки цій системі рівень смертності від інфарктів вже знизився на 60%. У кожній машині екстреної допомоги є кардіографи, які через модем просто в дорозі відправляють сигнали на ці монітори у лікарні. І ми одразу бачимо, що з пацієнтом. Так само можемо досліджувати результати і перших аналізів. Головною проблемою охорони здоров'я Румунії була і нестача лікарів. Нині студенти тут навчаються у комп'ютеризованих класах, де відпрацьовують усі маніпуляції. А досвідчені лікарі консультують своїх колег по всій країні через систему телемедицини. Зараз ми на зв'язку з однією з лікарень на півночі країни. Я можу рухати камерою, збільшувати зображення, переглядати результати рентгену та МРТ і одразу давати поради. Такий рівень послуг поки доступний ще не всюди, але головний двигун реформування галузі – загальнообов'язкове медичне страхування. Модернізувати медицину допомагають і європейські фонди та самі працедавці. Та головне, кажуть, тут не гроші, а бажання змінювати країну. Чи дорого це коштувало? Так. Але чи дорожче людське життя? Безперечно, так. І про це не можна дискутувати. З Румунії Олексій Пшемиський, Олександр Терновий. Факти ІСТВ.